У дитячому садку у селі Кивляри відкрили ще одну групу для найменших вихованців. Відтепер усі дошкільнята у цьому селі забезпечені дошкільною освітою, а батьки, від'їжджаючи на роботу, можуть не переживати за своїх малюків. Ця група, яку відкрили, батьки її дуже чекали, бо всі батьки майже від'їжджають на роботу в місто Ужгород. І наш дитячий садик працює з 7 Києва, і батьки мають можливість їх їздити на роботу, а вони не мали де дітей залишити, а тепер вони спокійні. Відкриття додаткової групи стало можливим тільки після реконструкції дитячого садка, заміни комунікацій, повного оновлення меблів та сантехніки. Цьому сприяли як і міська громада, так і районна влада. Не залишились осторонь і народні депутати. Зокрема, Василь Ковач допоміг закупити меблі для дитсадка та привіз для дітей подарунки. На протязі року це вже, мабуть, шоста додаткова група. Це в моєму рідному селі Подсканяве, зараз тут в Киблярах, в Довгому полі, у Дравцях, в Горянах ми відкривали на шахті в мікрорайоні. Так що видно, що Ужгородщина примножається, населення росте, і, звичайно, потрібно і в дальнішому сприяти тому, щоб ці додаткові групи відкривалися. На оновлення дитячого садка витратили понад 200 тисяч гривень. Значну частину виділила міська громада. Провести повноцінний ремонт допомагали і батьки вихованців. Рада досить дотаційна, так, але 1100-120 у рік ми можемо витратити на ремонти. На нашій території три села, і Ішелінці, і Гайдош. Працюємо і там по дитячих навчальних закладах. На слідуючий рік плануємо трішки відремонтувати дитячий садик у Гайдоше. Майже 12 років у дитячому садку села Кибляри працювала тільки одна група. Зараз їх дві. І вже ведеться підготовка до відкриття ще однієї. Та вона буде працювати лише у літній період. А згодом діти навчатимуться протягом усього року. Подібна тенденція простежується по всьому Ужгородському району. На доручення президента України Віктора Федоровича Януковича ми працюємо над тим, щоб забезпечити на 85% охоплення дошкільною освітою. Це дасть можливість батькам спокійно працювати, а діткам мати основу для того, щоб в школу вже підійти з певними знаннями, ну і відповідно комфортно себе почувати. На сьогоднішній день в Ужгородському районі 41 дошкільний навчальний заклад і 91 група. Зараз районною та обласною владою розглядається проект будівництва ще одного дошкільного навчального закладу у селі Лінці, неподалік Кибляр. Таким чином, усі діти цієї частини Ужгородського району будуть забезпечені дошкільною освітою.